Вітаю, мене звати Арсен Данилюк. Про події вівторка, 26 липня. Далі у випуску. Новий скандал на Варшавській. Протестуючи проти будівництва, люди перекрили дорогу. Люди називаються пікетом попередження. Стоятимуть 2 години. Без даху над головою. У будинку, на якому згоріла покрівля, почали відновлювальні роботи. Наразі мешканцям обіцяють відремонтувати лише дах. Однак на роботи знадобиться щонайменше місяць. Каша, від якої залежить життя. Потрібні гроші на спеціальне харчування для дітей із вадами печінки. В середньому однієї пачки спеціального харчування вистачає на 2 дні. В місяць потрібно таких 25. Львів'яни перекрили вулицю Варшавську. Так висловлюють свій протест проти будівництва житлового комплексу у районі Варшавської Соснової. Попри заборону ведення будь-яких робіт, техніка продовжує заїжджати на будмайданчик. Люди ж намагаються її блокувати. Не штовхайте людей! Та не штовхайте людей! Вперто мешканці вулиць Варшавської і Соснової борються із скандальним будівництвом. Мало не кожного дня блокують вантажівки, в яких везуть щебінь. Хоч доводиться мати справу із брутальними чоловіками у камуфляжі, які себе називають атошниками. Що, алкоголіка трясуться? Проститутка? Нас за руки повикидали, ну я не знаю, як вам сказати. Тут треба, напевно, бачити ту ситуацію, як себе, чи можуть так атошники себе вести. Тут у червні почали активно будувати 3-поверховий житловий комплекс. Та аферою запахло, коли в інтернеті почали рекламувати 10-поверхівку. До того ж, будівельники повністю перекрили заїзд до сусідніх будинків екстрених служб. Припинений єдиний фактичний доїзд пожежної техніки до існуючого будинку багатоповерхового по Сосновій 26. А ще будівництво ведуть впритул до школи. Це небезпечно для дітей. Тож були скасовані містобудівні умови та обмеження. Відкликана декларація Держархбудконтролю на початок робіт. Однак забудовника це не хвилювало. Спочатку завіз важку техніку на будмайданчик, а потім більше сотні чоловіків, які почали охороняти будівництво. Карти граєте? Ну так. Скажіть, вам пообіцяли квартири, так, в цьому будинку? Коментарів не даємо. А чого? Всі запитання додачають. А це наше право? Ми вам школу охороняємо. Тут роблять квартири, де загиблих атошників всім. Не треба мені розказувати. Атовцям пообіцяли в новому будинку квартири, тому ті зараз фактично живуть під будовою. Захищають забудовника правдами і неправдами. Ось на відео видно, як з бусів розвантажують будматеріали. Хлопці ж нам кажуть трохи інше. Для чого він сюди їде? Мусор забрати, воду привезти. Нам атовці намагаються довести, всі мешканці, які блокують техніку, проплачені. Та мовчать, коли бачать реакцію перехожої на будівництво. Я розумію, що ви члени АТО і що вам пообіцяли тут дати квартири. Люди цілу зиму тут стояли, пікетували, а ви все одно не послухали людей. Вам на людей, знаєте, ви з людьми не рахуєтеся. А ось що думають діти. Ми там бавились футбол з хлопцями, а тепер тут поставили паркан і трактори їздять, ескаватори всякі, ми не маємо де бавитися. Та попри заборони і численні суди будівництво триває, а люди вкотре вже виходять на пікет. Але ніхто цього будівництва не зупинив. Представник забудовника не ходить на суди. Він ігнорує. Паперові заборони є всі, і будівництво продовжується далі. Під час того, як ми брали коментарі у мешканців, нас знімав на камеру чоловік, який відмовився представитись. Я громадянин України. Вже за кілька годин у Фейсбуці з'являється допис із звинуваченнями на нашу адресу. Ми нібито перекручуємо факти і провокуємо людей на потрібні нам відповіді. Та самі мешканці мають іншу думку. Цей чоловік стверджує, що я задаю наводящі питання, які вас провокують на нечесні відповіді. Ні. Я йду кожного разу, мені просто соромно дивитися, що ми живемо в такій державі біля школи. Зараз іде, понизили площадку, понизили, побили оті желізні. Дякую, як вас звуть? Надя. Фірма-забудовник житлового комплексу на Сосновій Львівоблагропромбуд. Інвестор ж будівництва – компанія Global Limited. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова. За знищений дах взялись комунальники. У будинку на Шота Руставелі ліквідовують наслідки понеділкової пожежі. Там спалахнув дах багатоповерхівки, вогонь гасили більше години, стихія знищила близько 300 квадратів покрівлі. Найбільше постраждала одна із мансардних квартир, решта помешкань теж доведеться ремонтувати. Година пожежі і мешканці п'ятиповерхівки в прямому сенсі залишились без даху над головою. І якщо в понеділок на Шота Руставелі було годі оминути пожежників, то у вівторок тут вже повно комунальників. Внизу виносять сміття та обрізають обгорілі гілки, а на даху розбирають згарище. Кажуть, роботи на днів 3-4. А потім прийде сюди підрядники, які вже будуть робити повністю дах. Розумієте? А інакше ніяк. Тобто так, щоб його накрити, наприклад, до сьогодні, щоб воно там не затікало, то... Ні, ми плівку закриємо. Плівку закриємо, щоб не затікало. Покрівлю мають також обміряти, аби підрахувати збитки. Тоді кошторис розгляне комісія з надзвичайних ситуацій. Як тільки виділять кошти, за справу візьмуться підрядники. Там дуже багато роботи, тому що покрівля вигоріла практично вся повністю. Балки, фактично там нічого не залишилося, тому там трошки буде робіт в час, я думаю, більше місяця точно. Шкоди ж пожежа завдала чималої. Одне помешкання знищене повністю, інші з 5-го по 2-й поверх добряче підтопило. Тут текло по люстрам все, в 2 кімнатах в коридорі, спальня мокра до пол стіни, от все. Все відходить. Пані Вікторія скаржиться, щойно зробила ремонт. Добре, що світло вчасно вимкнули, інакше б погоріла техніка. Найприкріше те, каже жінка, що біді можна було запобігти. Кілька років поспіль мешканці намагались звернути увагу комунальників і на аварійний дах, і на стару проводку. Я тут живу 15 років. Із них 2 останні роки боролась. До них ще років 5 просила вичистити чердак. Причини пожежі ще встановлюють, а от на компенсацію мешканцям розраховувати не варто. Наразі обіцяють відновити лише дах, він бо комунальний. А от ремонти приватних помешкань – то вже власників. Квартири, мовляв, приватизовані. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова. Відновлення тепер потребує ще одна покрівля. У вівторок майже 40 рятувальників працювали на вулиці Братів Міхновських. Там загорівся дах будинку. Це одноповерхова закинута будівля площею понад 600 квадратів. Полум'я швидко поширилось дерев'яними конструкціями будинку. Вогонь міг перекинутись на сусідні склади та житловий будинок, тож знадобилось майже 40 пожежників та 10 одиниць техніки. За півгодини пожежу загасили. Причини ж наразі встановлюють правоохоронці. Львів'ян запрошують на стажування у сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. Відтепер стати адміністратором центру зможуть усі охочі. Для цього достатньо заповнити електронну анкету на сайті Головного сервісного центру МВС України. Заявку слід подати до 4 серпня. З усіх поданих анкет комісія обере 200 претендентів. Після співбесід на стажування запросять 40 найкращих. Із 5 вересня до 7 жовтня вони здобуватимуть теоретичні та практичні навики. Найкращі стажери візьмуть участь у конкурсі на заміщення вакантних посад разом із діючими працівниками сервісних центрів. Заробітна плата майбутніх сервісних адміністраторів становитиме від 6 тисяч гривень. Є певні умови до кандидатів, яким вони повинні відповідати. Насамперед, це вік 18 років. Значить, це у нас бути громадянином України. Значить, мати вищу освіту. Що таке адміністратор сервісного центру і що воно включає в себе? Це є безпосередньо пряма робота з реєстрацією, перереєстрацією, зняттям з обліку автомобілів. Це є екзаменаційна діяльність, тобто проведення іспитів, видача посвідчень водія, обмін посвідчення водія. На кашу для малечі. Благодійний фонд «Крила Надії» збирає гроші на спеціальне дитяче харчування для найменших діток. У відділенні хірургії дитячої клінічної лікарні живуть 6 дітей з вродженими вадами печінки. Щодня цим малюкам треба приймати спеціальну лікувальну кашу, а вона батькам не по кишені. Вікторія із 9-місячним Вовчиком приїхала до Львова із Херсонщини. Тут мама з малям лікується вже 3-й місяць. У дитини виявили вроджений цироз печінки. Через це хлопчик на особливій дієті. 8 разів на день їсть спеціальну кашку. Одної пачки вистачає на 2 дні. Волонтери приносять по-разному, і 10, і 20. Кушаємо. Ще й мало. Хочеш ще? Так. Вже після операції йде на поправку маленький Ромчик. У нього була атерезія жовчних шляхів. Та й зараз маленький може їсти тільки цю кашу. Нам йде в місяць 25 упаковочок, і це більше 4 тисяч гривень. Для вашої сім'ї це не посильно, тому що 4 тисячі плюс памперси, салфетки – це 7 тисяч. Такого спеціального харчування у цьому відділенні потребує 6 маленьких пацієнтів. Для них ця каша потрібна так само, як і повітря. Бувають різні компоненти, які підходять тій чи іншій дитині з особливостями її організму, з особливостями її обміну, її вродженої вади. Кашею малят забезпечує благодійний фонд «Крила Надії». Вартість однієї пачки – 162 гривні. До кінця серпня запаси каші є. Та вже зараз у фонді збирають гроші, аби закупити харчування на вересень. Сьогодні ми замовляємо, тобто в нас зібралося там трошки більше коштів на серпень, чим ми збирали, трошки з запасом зібралося, дуже всім дякуємо. І сьогодні ми закуповуємо 60 упаковок, тобто ми даємо замовлення, відповідно ще 140 нам потрібно. Допомогти батькам, а найбільше малечі, можемо разом. Рахунки грошової допомоги на ваших екранах. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Дотримання правил дорожнього руху не в їх правилах. Вибрані епізоди із вулиць нашого міста за участі добірних автохамів. Паркуни, як вони є, у добірці найкращих епізодів Рагулайв. Шукайте своїх героїв парковки. Червоне світло і роверист. Схоже, цього учасника дорожнього руху це зовсім не зупиняє. Йому правила геть не писані. АН – Донецький регіон. Ось так паркуються гості міста Львова на Валовій. Будьте як вдома, але не забувайте, що в гостях. Дякуємо за незасмічені газони. З розряду пішоходам вже ж місце залишив. Це вже вулиця Гната Хоткевича. Унікальне паркування. На що водій шикувався, важко тільки уявити. Бракувало хіба що на газон скочити колесом другим. Зразу видно, наші до Бідронки з Теско на закупи приїхали. Хто б то зважав на паркувальні лінії в Перемишлі. Парувки, йогурти і живіт вже на горизонті. До біса правила. Оце так побачення. Вероніка і він. Проспект Шевченка смачно став. Дуже зручно гепнувся. І на велодоріжку, і на зебру заразом заліз. У пошуках затінку. Рух із перешкодами. Не їзда, а скачки якісь. Без виїзду на зустрічну смугу. Проїхати годі. Відверте хамство. Вулиця Монастирського. Хтось загубив цяцьку на дитячому майданчику. Орієнтир – вулиця Лінкольна. І насамкінець відео з мережі. Львів, вулиця Городоцька. Зайці їздять не тільки в трамваях, а й бігають за ними. Ось і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбук. Рагулайв. Ви знімаєте, ми показуємо. Сміття рекультивує сміття. Міська рада завершила доопрацьовувати проект стабілізації та рекультивації полігону відходів у Грибовичах. Зміни до вже готового проекту довелося вносити, власне, після обвалу на сміттєзвалищі. Тепер пагорби із непотребу будуть укріплювати так званим сміттєвим каменем – кубами спресованих відходів. Наш проект пройшов експертизу і нами було прийнято рішення по завданню міської ради провести рекультивацію і вирівнювання цього схилу сміттям пресованим, сміттям укладеним. Нашим основним завданням це стояло і стоїть питання стабілізації цього схилу, де мало місце обвал вигорівшого сміття. Щодо інших робіт, там буде влаштовуватися так звана підпірна призма, там буде облаштовано мережу електропостачання, бо там мусить бути зовнішнє освітлення. Так само там буде облаштовуватися під'їзна автомобільна дорога. Вартість першочергових заходів – близько 40 мільйонів гривень. Роботи розпочнуть у серпні цього року. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Аби створити ось цю роботу під назвою «Жага життя», він вручну виготовив і припаяв 10 тисяч голочок. Ми в майстерні в Олександра Мірошникова. Він не вважає себе ювеліром, хоча роботи його насправді вимагають ювелірної майстерності. До прикладу, народження Пегаса – це поєднання золота, мельхіора, позолоти, діамантів, рубінів, фіонітів та неймовірних зусиль. А увінчав він цю композицію сюжетом зі скіфської пекторалі. Взагалі в мистецтві головне – праця, душа, ідея. Більш нічого складного нема. Олександр Мірошников працює під лупою, що збільшує навіть у 80 разів. Сюжети придумує, споглядаючи за природою. Часто вони філософські. Правдива брехня. Це, вроді, в реалістичному стилі зроблено, але це сюрреалізм. Бо мишка з щуриком не сидять разом і про новини чи про політику не спілкуються. Важко уявити, що цього ремесла Олександр Мірошников не вивчав, бо освіту здобував в харчовій промисловості, а митця в собі розвивав сам. Навіть стажувався у 90-х в ювелірній фірмі «Жерва». Хоча акцент, каже, робить не на дорогоцінному металі, а на камені, який вдається дістати. Як у цій композиції «Старе місто». Тут є зі Львова, з Києва, Франківська, Тернополя. Ця бруківка сама по собі, вона гарна, естетична, кольорова, енергетична. По ній люди ходили, коні їздили. А ось цим диким тюльпанам взагалі довго довелося чекати свого народження. Прийшлось 12 років шукати камінь, щоб підтворити палітру, колорит той, бо камінь не малюється. Камінь мусить мати ті плямки, як вона є в природі, в натурі. Тому... Де ви його знайшли? Ну, з Божою допомогою знайшли такий яшма-агат бельгійський. Кожна річ індивідуальна. До прикладу, грону цієї калини – це емаль ручної роботи, запечена при 800 градусів Цельсія. Без верби і калини нема України. Однак має митець і стилізовані жіночі прикраси – підскіпські, трипільські або ж усучаснені. Точно не рахував, але десь більше 5000 цеглинок гравірованих. За понад 20 років творчості митець удостоївся звання заслуженого майстра народної творчості. Він також повний кавалер нагород меморіального фонду «Фаберже». Усі регалії митця важко перерахувати. Та відомо, що цьогоріч Олександр Мірошников ще й виготовив орден Івана Павла II. Його, ймовірно, носитиме сам Папа Франциск. Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. За крок до євросезону у Львові. Менш ніж за 3 години на головному стадіоні міста стартує дуель між Донецьким Шахтарем і швейцарським Янґ Бойз. Гірники і бджоли визначатимуть сильніших у першому поєдинку третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Чим жили команди на порозі футбольної дуелі? Дивіться далі. Коли жереб обрав Шахтарю у суперники Янґ Бойз, фанати донеччан полегшено зітхнули. Не найскладніший опонент із можливих. Проте помаранчево-чорні думають інакше. Янґ Бойз дуже сильна команда, зокрема фізично, з певними характеристиками в атаці, яким вона не зраджує, і з дуже якісними гравцями в передній лінії. 100% на нас чекає дуже складна гра. Лазарет гірників майже порожній. Травмований лише В'ячеслав Шевчук, який навіть не прилетів до Львова. Однак декому немає місця в основі навіть попри міцне здоров'я. Мова про Ярослава Ракицького. Немає жодного конфлікту з Ракицьким, це просто мій вибір. Деякі гравці приїхали на збори трохи згодом, адже перебували в збірних. А були футболісти, що починали працювати з нами від першого дня, і вони більше розуміють мої ідеї. У нашому стилі гри є зміни. Я не сумніваюся, що і Ракицький, і інші хлопці, які зараз не виходять на поле, з часом зрозуміють усе, чого ми від них хочемо. А от у Марлоса з Тайсоном подвійна мотивація на гру. Бразильців сватають у збірну України. Це все складно, адже є питання з громадянством, потрібно багато документів. Мені 28 років і в моєму віці досить важко ухвалювати такі рішення. Але така можливість є. І я розмірковую щодо неї. Коли таке станеться, то це буде мій подарунок для українців за те, що так добре прийняли мене в цій країні. Швейцарські гості не заперечують. Шахтар – фаворит сьогоднішньої зустрічі. І поєдинок із гірниками сприймають як виклик. Хоча відсиджуватись в обороні, кажуть, не збираються. У команді є сильні, швидкісні бразильці, що додають якості в атакувальній грі. Для нас випробування – протистояти гірникам, адже це справді дуже сильна команда, яка звикла грати на найвищому рівні. Так, у нас молода команда, ми Янґ Бойз, проте ми зробимо все, аби пройти далі. Сподіваємось, болівальники побачать цікаву і видовищну гру. Стартовий свисток на арені Львів пролунає о 21:45. Візаві розсудить бригада арбітрів з Нідерландів. Марічка Думач, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Хочеш зайнятися спортом? Заходь в інтернет. Львів'янин Вугар Мамедов розробив онлайн-сервіс, де можна знайти компанію для спортивного дозвілля. На сайті Вімбірто всі охочі можуть створювати нові події або долучатися до тих, які вже існують. Тут можна знайти вподобання на різні смаки – від фрізбі до бойових мистецтв і дайвінгу. Також учасників можна поділити на групи за рівнями майстерності – від початківців до профі. Деталі події можна обговорювати у внутрішньому чаті. А незадовго до події ресурс нагадує про неї членам компанії. Усього над сайтом працювало 5 людей упродовж 2 місяців. Скористатися послугами Вінбірт можна абсолютно безкоштовно. За 3 тижні це зробили уже близько 1000 осіб. Проблема, яка виникала кожного дня. Проблема, яка не дозволяла зібрати людей, банально, щоб зіграти в футбол, волейбол, баскетбол, серед своїх друзів, серед свого маленького кола знайомих. І спонукали в результаті до того, щоб створити цей проєкт. Міста, які найактивніше долучаються до нашого сервісу, це, зокрема, Львів, Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Харків. І, напевно, найактивні, такі найбільш популярні види спорту – це футбол, баскетбол, велоспорт. Це усе найцікавіше з львівського спорту, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Для вас ще далі традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім» – квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.com»